Не дорога, а поле для гри в морський бій. Днями на Старокозацькій обвалився асфальт. Водії обурюються, їхати тут неможливо. Довольно-таки і ускладнює. П'ятиминутна поїздка перетворюється в получасову. І ніхто цим не займається дуже давно, і після кожного дождя буде все хуже і хуже. Машини тут вишукуються у довгу чергу, аби об'їхати аварійну ділянку. А водіям доводиться маневрувати, аби не влетіти колесом у провалля. Дві ями діаметром з півметра, по одній на кожну смугу руху. І це середмістя Дніпра. Комунальники говорять, про проблему дізналися нещодавно. Та пішоходи й водії запевняють, провалю вже не перший місяць. Оце перше, що тут огородили, вже місяць, наверное, місяця півтора. Взагалі на Комсомольську все время провалюється, воно дуже часто. Тобто тут це постійна проблема? Це постійна проблема. А бачили, щоб тут щось зробили з ними чи ні? Ну, загородження поставили, це вже щось зробили. Ну, звісно, заважає. Ну, ви ж бачите, односторонній рух стався. Звісно, заважає, аварійна ситуація. Тут ця яма вже більше, ніж півроку. І з нею ніхто нічого не робить. Щодня я тут їду і щодня я стою в заторі. Тобто до роботи маю доїхати за 15 хвилин, їду півтори години. Бо тут на три квартали ще велика пробка. Тому дуже прошу щось вирішити, бо це вже неможливо. На півдороги яма. І таки допросились. З ямами приїхали боротись аварійники. Місцеві вважають, в обвалах винні мережі, що пролягають тут. Та бригада фахівців обстежила стан комунікацій, які проходять в районі провалу. Після обстеження було встановлено, що мережі працюють в стабільному експлуатаційному режимі, витоків не виявлено. У Дніпроводоканалі також пояснюють. Якщо підтікань немає, то відновленням асфальтового покриття та засипкою провалу займаються міські служби, які займаються утриманням доріг міста. Ями аварійники все ж засипали. Та тепер тут замість провалля – смуга щебеню. Заасфальтувати її мають інші міські служби, наголошують у Дніпроводоканалі. Ніколь Савченко, Ілля Кононов, Руслан Герасименко. Open News, телеканал відкритий.